містечко Буча на Київщині пробуло під російською окупацією 33 дні. Після його звільнення світ дізнався, на які звірства здатна російська армія. А фото вулиці Вокзальної з горою потрощеної техніки окупантів облетіло всі світові ЗМІ. «Укрінформ» дізнавався, як змінилася вулиця Вокзальна за рік після окупації. Окупанти прорвалися в Бучу 27 лютого. Цей день був найважчим для мешканців Вокзальної. Російські танки і бронетехніка заполонили вулицю вщент, а українські захисники знищили колону точними влучаннями. Ось такою після деокупації вулицю побачив весь світ. Люди пригадують, як під час бою тряслася земля під ногами і валилися стіни будинків. Уламки, вони розлітались на 50, може на 70 метрів навколо. Просто шматки, дебелі шматки такі броні. От. А у сусіда, у сані, там взагалі прилетіло дуло, так застрягло, воно важке, не можна було, і башта. Ну, тобто воно дуже сильно детонувало і розліталося. Будинок пана Василя під час того бою дивом вистояв. Пошкодило лише покрівлю і вікна. Більше дісталося старенькій батьківській хаті, що поряд на подвір'ї. Її стіни вціліли, а всередині все посипалося. У цей час його родина ховалася у підвалі, а за два тижні усім вдалося вирватися з Бучі зеленим коридором. Пан Василь з дружиною повернулися додому влітку, а тепер радіють оновленню вулиці після розрухи. Саме зараз у батьківській хаті міняють вікна, двері, покрівлю, утеплюють фасад. Коли приїхав сюди, ну закрили всі дірки, позакривали, так? Ну вже не тече дощ у хату. А що далі було, не зрозуміло. А тепер, звичайно, у мене такий підйом, у мене графік змінився, у мені вже там вже зранку вже хочеться вставати, щось робити, коли воно зрозуміло, видно, що буде щось, можливість з'явилась відновити. Пані Лариса показує, як просувається ремонт її будинку, який постраждав після бою на вулиці. Разом із сином вона пересиділа той бій в погребі. А як вийшла, побачила, що розбита кімната, зруйнована покрівля, а цілих вікон не лишилося. І оце, бачите, нова покрівля, утеплення, фасаду роблять, що пошкоджене, вікна там будуть ще вставляти, паркан зроблять людяний. Загалом на Вокзальній відновлюють 82 приватні будинки. 12 із них зводять з нуля. Це перший такий проєкт у Київській області. Нові будинки будуть однакові за площею – близько 100 квадратних метрів. Їхнє будівництво профінансував фонд Говарда Баффета. Ми притримувалися умов, які нам озвучив фонд, що вони мають бути більш-менш типові, тобто визначили площі типові, і до них, якби, до цих площ ми прив'язували ті будинки, які ви бачите зараз. Тобто і пропонували людям відновлення саме в цих межах. Відновлення вулиці Вокзальної обійдеться у близько 200 мільйонів гривень. Фінансування спільне, місцевий, обласний бюджет та кошти фондів. Місцева адміністрація обіцяє зробити вулицю ще кращою, ніж вона була до вторгнення окупантів. Крім відновлення будинків, ми вже відновили дорогу, як ви бачите, дорожне полотно. Крім цього, буде відновлюватися узбіччя, зелені насадження, а також комунікації. Тобто ми проводимо в комплексі відновлення вулиці Вокзальної. Завершити відновлення Вокзальної планували до дня звільнення міста 31 березня. Проте Росія і тут намагалася зашкодити бучанам. Через проблеми зі світлом роботи можуть дещо затягнутися. Мешканці ж Вокзальної налаштовані оптимістично. І вже мріють, як усією вулицею будуть святкувати перемогу. Прошу, я мрію про перемогу. І благодарю нашим Збройним силам України і нашому железному генералу Залужному, перемога буде. І буде в кінці року. От я дуже вірю, що в кінці року і Крим буде наш. Все буде наше. Україна буде така, як була в 91-му році. Оце я вірю. І коли тут ми підемо всі разом, вся вулиця з флажками, з радістю на нашу площу туди, і всі будемо кричати: «Браво, браво, ЗСУ, слава героям нашим!» І, звісно, пам'ятаємо тих, хто загинув, тому що без цього перемоги не буває. Юлія Горбань, Євген Любімов, «Укрінформ».